виліковує людей від багатьох хвороб. Окрім того, посвячені гілочки верби зберігають на покуті, тобто на самому почесному місці, от як у нас на столі. А зараз, дітки, на честь такого великого свята, може хто не знає, я вам хочу прочитати молитву. До Ісуса повинен знати і малий, і старий. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як же й ми пробачаємо провинцям нашим. І не веди нас в покусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. А зараз ми, дітки, всі встанемо і скажемо нашу молитву, які знають дітки в дитячому садочку. Поклали ручки, так як я вас учила. Розп'яли на хресті. А Він згодом воскрес і вознісся на небо. І цей день усі християни відзначають як найсвітліше свято. Називається воно Пасха, а ось Великий. Великдень – одне з найбільших християнських свят. Святкувалося в Україні ще з 10 століття. І наближення природи від зимового сну. Існує чимало прикмет і прислів'їв, пов'язаних з цим святом. Іноді двері не говорять людською мовою. Молодець. Максим, сьогодні? Син Боже Мати, раді всіх святих небес, брати діти і радіти. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Розрізаної на стільки частин, скільки в хаті було членів родини. Святкової трапези збирали і закопували в такому місці, де ніхто не ходить, щоб не відтоптати свяченого. Ще каже нам вірші, то ми у садочку квіти розквітають, то не квіти, ой, то квіти по саду гуляють. Ой, у садочку на горбочку розквітають рожі, то не Великодня купують батькам гостинці,
цукерки, свистунці, печиво. Так от вам теж цукерків і печива на Великоднє свято. А зараз дівчатка стали на танець з хусточками. Дініс Тімченко розкаже віршика. Вичищаємо двори хат, серце вичищаємо. Ліс не віри і гріхи, що одне життя має. Найважливіший день вербного тижня – четвер. Його назвали страсним, чистим або живним. Дня в кожній хаті руками господиня викручує три свічки. Одну свічку – сонцю, друга свічка – покійникам роду, а третя – за здоров'я і щастя. Діточка, так, хто взяв свічечку і стали на танці. Зараз я жінку запитаю. Андрюша, ставай попереді, там попереді танці. Солове.
Ісуса Христа, сім іудеїв зібралися на банкет. Серед всіх страв, які були на столі, була смажена курка і зварені вкруту яйця. Тож під час банкету хтось сказав, що Ісус воскресне на третій день. На що господар дому відповів, він воскресне тоді, коли курка оживе, а яйця стануть різними кольорами. І в тієї ж миті яйця стали червоними, зеленими, жовтими, чорними, а курка на столі ожила. І легенда існує друга. Діва Марія, щоб розважити своє немовля, маленького Ісуса Христа, фарбувала яйця різними кольорами. Тому в багатьох країнах християнського світу прийнято фарбувати не тільки червоні кольори яйця. І все-таки найбільш розповсюджений колір – це червоний. Це пов'язано не тільки з легендами і древніми повір'ями в магічну силу червоного кольору, а з чисто практичних міркувань, тому що найлегше красити крашанки лушпинням життя і любові. Зелений колір – це колір весни, пробудження природи, надії, радості буття. Блакитний – це символ неба, символ космосу, простору, вітру, здоров'я. Жовтий – це символ місяця, зірок. Це колір хлібного лану, жита і життя. А чорний – це дух померлих, це пам'ять про них, про своє коріння. Тому через тиждень після Великодня всі йдуть на цвинтар, обов'язково красять крашанки, несуть Пасху. Називається це в народі проводи, тобто пам'ять про своє коріння, про рідних, які померли. А писанки, діти, це символ народного живопису. Всесвіт вміщається в них. Напишіть, хлопчики. Вигорю довгеньку. Посіємо гречку чорненьку. Посіємо. А гречка вродиться? Вродиться. А жінчики знайдуться? Знайдуться. Молодці. Тепер, давайте, стали на хоровод, а вже красне. Sure.
миру, благополуччя і всього самого найкращого, що є на землі. Будьте здорові, добрі і живіть у мирі. До побачення. На цьому свято наше закінчиться. Встали дітки і вийшли під музику.